Дітки, у мене дзвонить телефон. Мені треба відповісти. Алло, так, скоро будемо. А мені зателефонувала дівчинка Оксанка і запросила нас до неї у гості. А на чому ми поїдемо до дівчинки Оксанки? Я пропоную полетіти на літаку. Подивіться, який він великий та гарний. Літак летить, літак гудить. У, я далеко лечу. Діти, давайте покажемо, як гудить літак. У. От ми й прилетіли до дівчинки Оксанки. Подивіться, яке у неї велике подвір'я, скільки свійських тварин у неї є. Давайте скажемо, які є свійські тварини. Є корова з телятком, півник, курочка із курчатами, качечка з каченятами, гусечка з гусенятами, собака і кіт. Яке велике у Оксанки господарство. А які курчатка? Курчатка маленькі і жовтенькі, з гострими дзьобиками. А каченятка які? Каченятка теж маленькі і жовтенькі, з червоними дзьобиками і вміють плавати у воді. Та от лихо, маленькі курчатко, гусенятко та каченятко переплутались і не можуть знайти своїх мам. Давайте їм допоможемо. У курочки хто? Курчатко. У гусечки гусенятко. А у качечки каченятко. Молодці! А ще у Оксанки на подвір'ї, крім свійських птахів, є і дикі птахи. Це і горобці, і синички, і ворони, і ластів. Давайте з вами всіх свійських птахів розмістимо біля будиночка, а диких птахів посадимо на гілочку. Курочка де буде? Курочка буде біля будиночка. Це свійський птах. А ворону? А ворону ми посадимо на гілочку. Це дикий птах. А качечку? А качечку біля курочки. Це свійський птах. А синичку на гілочку. Так, на гілочку. А гусочку? Гусочку біля будиночка. Це свійський птах. І горобчика на гілочку. А давайте з вами пригадаємо, як кричать свійські птахи. Курочка – ко-ко-ко, качечка – ках-ках-ках, гусочка – га-га-га, а дикі птахи. Ворона – кра-кра-кра, синичка – ців-ців-ців і горобець – цвінь-цвірінь. Молодці! Так давайте ж пригадаємо, на чому ми летіли до Оксанки. На літаку. А як літак гудить? А яких свійських птахів і тварин ми бачили на подвір'ї? І курочку, і півника, і качечку, і гусечку, і свинку, і коровку, і конячку та диких птахів, ворону, ластівку, синичку та горобця. Молодці!